Вітаю, друзі! Ми продовжуємо наш інформаційний марафон «Непереможний вітер». І сьогодні ми спілкуємось з Оленою Тітаренко, керівником з еквайрингу Центрального макрорегіонального управління Приватбанку. Пані Олено, вітаю вас! Вітаю вас, доброго дня! Трішки розкажемо глядачам, чим ви займаєтесь. Я так розумію, що ваша основна діяльність – це діджиталізація бізнесу клієнтів, підприємців, які звертається до Приватбанку, правильно? Ну, все вірно. Діджиталізація в її повному обсязі, якщо говорити за торгові підприємства. Тобто, це є бізнес, який займається торговлею або наданням послуг. Тоді, так, я займаюся саме діджиталізацією, і банк в цілому йде в ногу з часом і дає сучасні рішення для бізнесу, а також рішення, які допоможуть як малесенькому бізнесу, так і дуже крупному великим торговим підприємствам або надавачам послуг. Пані Олено, я знаю, що сьогодні ви маєте таку новину для підприємців. Це віртуальний термінал, якщо можна так його назвати. Розкажіть більше про новий продукт, який ви підготували для них. Це дуже класна штука. Називається термінал в смартфоні. Тобто клієнти, які займаються торгівлею, їм не потрібно брати в оренду термінал звичайний, фізичний, який вставляється в 220 розетку, а потрібно просто встановити термінал в смартфон. Яким чином це працює? Це дуже класна штука, якщо ви тільки почали розвивати бізнес, тобто це для стартапів. Це дуже класна штука, якщо ви мобільні, тобто вам потрібно десь з собою брати це обладнання. Його не потрібно буде, термінал завжди є чи в гаманці, чи в сумочці, тобто завжди з собою. Потім це дуже зручно, наприклад, мобільним, саме передвижним торговим точкам, це якщо ярмарки чи ще щось. Що потрібно зробити? Повертаюся. Потрібно встановити просто застосунок термінал. Він є в Google Play Market собі на телефон. Один раз ми робимо реєстрацію його. Тобто, вводимо, що це за магазин, чим будемо займатися. Обов'язково ви маєте бути ФОПом для того, щоб зареєструвати застосунок. Все. Тобто ми один раз реєструємо і вказуємо, хто у нас буде касіри. Це, наприклад, Вася і Петя, які будуть приймати оплати. Якщо там хтось інший, то ми вводимо, неважливо скільки, це може бути там необмежена кількість касирів. Коли касири починають працювати, вони також встановлюють цей застосунок собі на телефон і, наприклад, приїжджають на місце ведення бізнесу, вказують суму, клієнт підводить свій телефон або свою карту до мобільного пристрою і проходить оплата. Це буквально займає 30 секунд часу. Клієнту потрібно, клієнту-покупцю, для того, щоб провести оплату, потрібно просто мати з собою той пристрій, яким він зазвичай платить в магазинах, чи в торгових точках, чи сплачує. Ну, тобто, так же само, як і в звичайних терміналах. А для того, щоб цей термінал встановити, необхідно фізично приходити до відділення банку, реєструвати якось себе? Ні, це можна зробити навіть знаходячись десь в іншій країні. Ну, тобто зареєструвати, але проводити оплату, звісно, в Україні потрібно. Як може покупець зрозуміти, що це точно термінал, що йому дають пристрій, мобільний телефон, і як він може це ідентифікувати? Хвилюватись не потрібно, тому що під час проведення оплати у нас буде запит, чи підтверджуєте ви проведення цієї оплати, і ви приходите ж фізично на торгову точку. Тобто, звісно, ми не рекомендуємо і радимо не проводити оплати в неперевірених торговців. Але якщо ви приходите там на ринок і купуєте огірки, а вам кажуть, що ось можна прикласти до телефону, то ви можете не хвилюватися, це все легально і це все правильно. Після проведення оплати вам прийде квитанція, як, ну, по вашому бажанню, звісно. Прийде квитанція або в Viber, або на почту, куди вам потрібно. Або якщо це підзвітна операція, то також з цим проблем не буде, тому що звичайна квитанція тільки в онлайн-режимі, вона буде надана покупцеві на той пристрій, куди йому буде зручно. Наскільки підприємці вже встигли скористатися цією послугою, наскільки вона у них затребувана? Ну, я скажу, що є ще страх трошки.
тому що бізнес невеликий, він звик працювати по готівці. Але всі ми знаємо, що нас чекає така масштабна фіскалізація, і клієнти мають звикати до переходу. Якщо говорити до переходу на безнал, і якщо говорити за період проведення цієї акції «Старт роботи по застосунку», то по території України більше 1700 клієнтів, які почали працювати з нами разом з застосунком «Термінал». Не з фізичним, а з мобільним. Ось, якщо говорити за наш, за центр України, це Кропивницький, Полтава та Черкаська область, то це більше 1000 клієнтів. Тобто, саме так активніше працюють клієнти саме в центральному регіоні, там, де бізнес продовжує працювати. І дійсно, коли клієнти бачать, як проходить перша оплата, я вам скажу, це оцей основний перший щелчок, коли кажуть: «Вау, я та навіть не думав, що так може бути». Тому що оплата пройшла, і клієнти, це завжди оці перші емоції, вони найкращі, коли ви бачите, що пройшла оплата, і не потрібно було нічого там для того, щоб почати працювати. Просто реєстрація, анкета в банку, звісно, актуалізація, ви маєте бути клієнтом Приватбанку для того, щоб банк розумів, кому ж він надає цю послугу, та хто буде проводити. І от, якщо говорити за кількість клієнтів, то це більше 1000 з 5 червня почали користуватися. Зараз розкажу, у нас ще акція проходить 2 тижні. Ось, а якщо говорити в цілому по Україні, це більше 1700 клієнтів. А от перша реакція клієнтів, які почали працювати, вона дуже крута. Тому що бачить, що це просто і не тяжко, як дуже багато думає. Ну, це круто також і для нас, як для клієнтів, звісно, і для української економіки, так? Тому що нарешті ми можемо розуміти, що та послуга, яку ми отримуємо, вона дійсно офіційно проходить, і ми платимо за неї податки. Так, ви праві, дуже важливо розуміти, що проводячи оплати там по звичайному терміналу, чи по терміналу в смартфоні, бізнес, який підключається до безналу, він і допомагає і державі розвиватися, він і допомагає клієнтам, які приходять до нього, і їм не потрібно десь бігти. Це лояльність, це зручність, це 21 століття, вибачте, вже ж потрібно розраховуватися, давати клієнтам цю можливість. Тому це дуже багато таких пунктів, а от клієнти, які підключилися по тій статистиці, яку я вам сказала, з 5 червня і по сьогоднішній день, більше в центрі, більше 1000 клієнтів, які зареєструвалися, вони ще й допомагають державі. Тому що разом з платіжною системою Visa, державі і ЗСУ, вибачте, разом з платіжною системою Visa ми зробили таку ініціативу, і кожні 10 гривень, які проходять з карти Visa, вони перераховуються на допомогу Збройним силам України. Ця акція буде тривати до 30 червня, і ті, хто ще не встиг зареєструватися, то можуть ще трошки підтримати нас. Уже більше 170 тисяч гривень були перераховані на допомогу за оці досить нетривалий час, там 1,5 місяці. Ну і ще до 30 червня ви можете також прийняти участь. Ну, дуже круто. Да. Але я так розумію, що по завершенню акції все одно ось цей новий продукт, він буде і далі доступний для підприємців. І вони ним, я так розумію, можуть користуватися як постійним своїм терміналом? Звісно. Угу. Дивіться, це така штука, яка у вас завжди буде просто в телефоні. Тобто, якщо є покупці, які кажуть, можна карткою, ви завжди достаєте свій телефон, якщо він працює ввімкнений, є заряд, ви проведете оплату, і інтернет. Якщо, в залежності терміналу, він може бути там фізично знаходитись в магазині, а ви поїхали на ярмарок, то телефон завжди з собою. Тобто, так, акція заключається в тому, що буде допомога Збройним силам України і бізнесу завдяки тому, що вони користуються оці майже 2 місяці під нуль. Тобто вони не сплачують жодних комісій. І важливо розуміти, що в залежності від звичайного посттерміналу цей застосунок, він не буде просити їсти. Тобто не буде фіксованої комісії, яку потрібно сплачувати в банк.
Ну, це такі, да, дуже класні новини. Взагалі, те, що ми діджиталізуємося, і українці навіть відчувають якийсь культурний шок, коли їдуть кудись за кордон, і розуміють, що в Україні ось цей процес діджиталізації, він набагато більш вже розвинений, ніж навіть за кордоном. Розкажіть, будь ласка, що ще має бізнес, які інструменти в своєму арсеналі, які допомагають йому бути онлайн? Ой, таких інструментів дуже багато, і насправді банк постійно працює над розробкою нових якихось продуктів. Якщо говорити для бізнесу, для торговлі та надання послуг, то це може бути, наприклад, NFC-наліпка. В чому вона заключається? Створюється, забувається в NFC-наліпку реквізити підприємства, тобто розрахунковий рахунок і дані підприємця. Створюється, так сказати, в цій NFC-наліпці магазин. Ви, як покупець, приходите в магазин, просто дотискаючи свій телефон або карту до наліпки, ви проводите оплату. Також у вас квитанція, і ще дуже важливо, у клієнтів Приватбанку всі квитанції про проведення оплати, вони залишаються в Приват24. Тобто ви можете зайти, наприклад, через півроку, вам потрібна якась квитанція, ви заходите на цей період, обираєте оплату, і у вас буде квитанція про оплату в посттерміналі. Тобто це дуже зручно і дуже мобільно. Так, перше, це NFC-наліпка. Тобто бізнес просто її створює, дотискає і проходить оплата. Далі QR-код. Ну, до QR-кодів, я думаю, що всі вже звикли. Ми дуже активно працюємо як в бюджетній сфері, так і в сфері бізнесу з QR-кодами. І просто через свій мобільний застосунок ви можете відсканувати QR-код і провести оплату на користь того підприємства, куди ви прийшли. Знову ж таки, оплата приходить вам, вірніше, квитанція про оплату вам приходить в Приват24 і по бажанню на почту може прийти. Якщо говорити за кредитування, то ми також йдемо трошки в діджитал. Я думаю, що знають всі послугу оплати частинами, ми відновили її роботу. І підприємці, які продають, наприклад, в інтернеті, або в них немає, там, в інстаграмі, в фейсбуці, у них немає своєї сторінки, там, ленду цього, то вони можуть підключити інвойс і відправляти своєму покупцю інвойс про оплату. Що, як це приходить? Наприклад, ви сказали, що хочете купити там три плаття за 10 тисяч гривень і захотіли їх в оплату частинами. Я, підприємець, відправляю вам інвойс, рахунок на оплату, ви заходите в Приват24, підтверджуєте, все, оплата пройшла і підприємець отримав свої гроші, ну, за цією відшкодування, за цією транзакцією. Дуже багато, насправді, і вони всі удосконалюються, і створюємо максимум комфорту для того, щоб будь-якому бізнесу, неважливо, ви дуже великий підприємець, чи дуже маленький, або тільки почали роботу, ви завжди знайдете те рішення, яке допоможе бути діджитальним, іти в ногу з часом, і допомагати і країні, і своїм покупцям. Дякую вам. Це дуже актуально зараз, зважаючи ще й на те, що багато підприємців здійснюють релокейт, і їм навіть не треба так фізично якісь додаткові ще здійснювати операції. Дякую за цю інформацію. Дякую вам дуже. Нашим глядачам нагадаю, що в інформаційному марафоні «Непереможний вітер» ми говоримо з кропивничанами про те, як живе наше місто, наша область, як ми всі призвичаємось до нової реальності і наближаємо нашу перемогу. Залишайтесь з нами.